Велике будівництво триває. Працівники служби автодоріг завершили частину траси Р-33, що з'єднує Вінницю та село Кучургани, що на кордоні з Молдовою. Ця ділянка дороги проходить по Роздилянському району Одеської області. З цього, виходить, ми маємо по Одеській області на границі з Вінницькою областю, це 155 кілометрів. Із них 111 кілометрів – це є проєкти. Із цих 111 ми вже тут 8 закінчили. На 24 закінчують, починається робота. Через 2 місяці закінчується. І от цей кусок по 20, тут 23, тут 20 кілометрів. Тут більш-менш проїжджаємось краще, тому вона ізначально не була в такому пріоритеті. Загальна протяжність дороги, яку відремонтували, 8 кілометрів. Окрім перестелення дорожнього полотна, на новій ділянці дороги поставили дорожні знаки та намалювали розмітку. Цей відрізок був чи не найпроблемнішим по всій протяжності міжнародної траси. Завдання стоїть в нижніх шарах зробити в вересні місяці, тобто пустити проїжджа по нормальній цій ділянці. І я сподіваюся, там інші залишкові роботи, там верхній шар і безпека руху, можемо вийти там в жовтень, наприклад, місяць. Можливо, вийдемо і в листопад, але це будуть такі роботи, що вже користувачі дорог будуть не дуже помітними. Ремонтники дають 10-річну гарантію на використання траси. Програма «Велике будівництво» на Одещині передбачає ремонт 110 кілометрів цього автошляху і декілька сот нових кілометрів доріг по усій області. На сьогоднішній день вже відбуваються публічні торги та закупівлі щодо початку робіт на сім торгів публічних закупівель щодо відновлення того чи іншого участку траси. Активно розпочато вже роботи на участках від Балти до Подільська, від Подільська до Захарівки. Варто відзначити, що дорогу Р-33 почали будувати ще за рахунок митного експерименту у 2019 році. Однак через брак фінансування ремонти закинули. Обласна держадміністрація дофінансувала роботи. Найамбітніший план – завершити все, що намітили, до наступного року.